Тернопільська обласна бібліотека для дітей пропонує дошкільникам і школярам дружбу. Хто ще не встиг записатися, бібліотекарі радять зробити це цього тижня. Щодня у бібліотеці проводять багато цікавих заходів. Віртуальні подорожі, відеоперегляди казок, театралізовані свята, мистецькі вернісажі. І це ще не весь перелік заходів, на які запрошує бібліотека. А ще тижні дитячого читання присвятили книжкові виставки. Маленькі читачі кажуть, у бібліотеку приходять часто і мають вже улюблені книги. Я люблю читати оповідання і цікаві історії. Я сюди приходжу досить часто, адже там на урок якусь книжку потрібно принести, і так для цікавості читаю. Приходжу в цю бібліотеку і беру книжки такі, як пригодницькі, такі, як «Спартак», «15-річний капітан», «Острів скарбів». З нагоди, коли я хочу прочитати щось цікаве або не маю що зробити, і чекаю на мати, коли вона забере мене зі школи. Я приходжу сюди і читаю якісь пригоди про футбол і ще багато інших. А є в тебе якийсь улюблений письменник? Є, Іван Франко. Тому що я вчуся в гімназії імені Івана Франка. Досвід роботи з дітьми у Тернопільській обласній бібліотеці чималий. Бібліотека запрацювала ще 73 роки тому. Директор розповідає, читачів завжди було багато. Проте були періоди, коли малеча менше заходила у бібліотеку. Коли комп'ютери так трошечки досить широко почали застосовуватися не тільки в організаціях, а й вдома, кожна сім'я вважала за пріоритет це мати комп'ютер, звичайно, трошки був відтік читачів від бібліотек, менше читали, тому що все ж таки захоплення дітей було технікою більше. Зараз хочемо відмітити, настав період, коли повертаються діти до книги, повертаються до читання. Бібліотека не даремно називається сучасною. Тепер комп'ютери не заважають читанню, а навпаки заохочують дітей брати книги. Сьогодні у бібліотеці працює інтернет-центр, де є 8 комп'ютерів, інтерактивна дошка для найменших, для дітей проводять різноманітні тренінги та заняття. Малювати на нашому екрані, тому що екран дозволяє це робити, і різні ігри, і вікторини проводити, і онлайн-шахові турніри, яке це все багатство те, яким сьогодні бібліотека може похвалитися. І, звичайно, говорити можна багато про сучасні наші форми роботи, тому що їх надзвичайно є багато, і сучасних засобів є багато, які можуть допомогти дітям отримати інформацію. Але це все можна оцінити і зрозуміти, коли завітати до нас в бібліотеку. Детальну інформацію про заходи у Тернопільській обласній бібліотеці для дітей можна прочитати на сайті www.odb.t.ua.